ты, беспилотник? Да блин, где ты там? Ермайны ишлеген рус завода вадан уджум етілді. Одессе чаршамбе күні саба Ростов филейтіндеки Новошахтинск шерінде юз берді. Ерлі Ермай заводның хадимлері пилотсыз учуджи алет алчақтан учқанының видеосына чекті. Олар күлі башлады. Шатлардан бірі бұл Украинаның пилотсыз учуджи алеті дегел деп айтты. Чөнки жебе сызығы ойерден 200 километрден зияде месафеде бұлына. Bir kaç saniye geçken son Rusya cönübünde en büyük Yermay zavodunda patlamadan son yangın başladı. Kurtarıcılar yangınına sondura başladı. Zavodun işi toxtatıldı. Onun reberleri bildirgenine göre zavoduna Ukrayna'nın iki pilotsuz uçucu aleti hücum etti. Söz kelime geçken yılga kadar bu zavodun sahibi devlet hainliginde şeklengeni için şimdi izolatorda tutulgan Viktor Medvedchuk edi. Ukrayna ordusunda Rus zavodu hücum etilmesini da iza atlamadılar. Ama aprel ayında ise Bryansk ve Belgrad şehirlerinde Rusya'nın en büyük Yermay zavodları da yangan edi. Ешгалжелер Тушкивка қасабасына кірді. Лысачанск шеріне есе тоқтамадан атеш ача. Луганск вилетінің арби мемориетінің ел басшысы Сергей Гайдай білдіргенне көре душман ракеталар, артиллерия системалары, танклар ве авиацияның уджеметі. Руслар Северодонецк шеріндегі Азот заводына атеш ача. Украина майжелері санай зонасында душманға мұнасып қаршылық көстері. Баштапта айтқанларына көре Андаве Бахмут yönelişinde дешетлі ұрышлар olup geçi. Рашистлер Луганск вилетіні бүтінлей запт етмек ниетінден вазгечмей. З метою посилення на Бахмутському напрямку противник перегрупував війська. Українські воїни на напрямку Миронівка-Семигір'я відбили штурм у напрямку Вуглегірської ТЕС. Також зупинили наступ у напрямку Молодіжне-Катеринівка. Ворог відійшов. Ruslar Mykolaev şehrine 7 raketanin ucum etti. En azından 3 yerli sakin zarar gördü. Bunu Mykolaev vilayetining harbiy memoriyetining yol başçısı Vitaliy Kim bildirdi. Rus atışları neticesinde birkaç yerde, şu cümleden sanayi müessesesinde yangın başladı. Anda 500'den ziyade kurtarıcı çalışa. Şu sırada Ukrayna Müdafaa Kuvvetleri Kherson vilayetinde karşı hücumuna gerçekleştirmeye devam etti. Fakat Pivden operativ komandalığında kaydetkenlerine göre işgalden azat etilgen kasabalarının adlarını aytmazdan evvel düşman artilleriya sistemalarının ateş açıp olamagan mesafege qo'yilmalı. На Херсонщині на фоні обстрілів та бойових дій продовжується тиск окупантів на освітян та медиків. Триває викрадення активістів, журналістів, громадських діячів. Окупанти та місцеві колаборанти продовжують просувати пропаганду про входження Херсонщини до Росії. Але щодня в області з'являється все більше українських прапорів та надписів, що Херсон – це Україна. Ukrayna harbiylері Kenede Zmiyini adasını hücum etti. Pivden operativ komandalığında bildirgenlerine göre bunun neticesinde düşmanın Panzer S-1 adlı uçak var raketa kompleksi ve radarı yok etildi. Bunun beraber Ukrayna harbiylері Karadenizdeki zapt etilgen Ukrayna adasında yerleşken işgalciler pozitsiyalarını hücum etip Rus технікасını bozuk demir alına getirdi. Дійсно, наразі триває військова операція, в тому числі і в рамках неї було проведено зосереджений удар різнорідними силами та засобами з використанням різного озброєння і різних сил по острову Зміїний. Ми всі спостерігали, бачили, що росіяни там певний час облаштовували собі так званий гарнізон, намагалися розгорнути протиповітряну оборону і розташувати реактивні системи залпового вогню для того, щоб проводити свої подальші дії. Але певний час було це все проаналізовано. Херсон партизанлары күрешмеге devam etti. Bunu vaqtincha işgal etilgen şehirde çalışkan partizanlar bildirdi. Erkunular sarı şiretleri ve işgalciler için Ukrayna topraklarından defolmaga çağıruvnen plakatlarını tarqatı. Ми передаємо інформацію для наших Збройних сил України, для поліції, для СБУ щодо місця розташування наших противників. Друзі, ми не знаємо, чи це відео зможе дійти до вас, ми не знаємо, чи зможемо його завантажити, але знайте, що херсонське підпілля працює,
Херсонське підпілля продовжує боротися. Будь ласка, кричіть, що Херсон – це Україна. Не забувайте про нас. Ми далі поширюємо листівки. Қырым жәмелерінде тек ишгалжилер акимиетінен уйғолаштырылған ваз ве хутбелеріні сеслендірмек мүмкін. Бұны этник сиясет ве виждан сербеслігі бойынша Украина девлет қызметінің ел басшысы Олена Богдан білдірді. Оның сөздеріне көре, қызмет ишгал етілген территориялардaki вазиетіні мұнтазам тарда незарет етіп, вақыт мумин ве имамлар тақып етілмесіні ве оларынан дини ақлары бұзылмасыны қайдеті. В мечетях Криму дозволені тільки погоджені проповіді. Тобто така свобода, яка є на вільній території України, коли кожен релігійний лідер, кожен вірянин може просто в своїй рідній оселі, в своїй рідній мечеті, в своєму рідному храмі сказати те, що вважає за потрібне, вона, на жаль, не існує в сучасній Росії. Все жорстко регламентується, і в тебе є, по суті, дуже сумний вибір. Або ти співпрацюєш з окупаційною владою і всіляко її підтримуєш, і ніколи їй не заперечуєш, або ти опиняєшся ув'язненим, закатованим, засланим. І всі ці роки правозахисні організації України і органи державної влади знову і знову фіксують численні порушення прав людини, які відбуваються на загарбаних державою-агресором територіях України. Екі байрақ бір ғалебе. Қырым-татар байрағы күніне бағышланған флешмобқа Украина халқы депутатлары қошылды. Меджлис рейсі Рифат Чубаров өз Facebook сайфесінде халқы депутатлары еллерінде алтын тамғалы мавы кетенні тұтқан депутатларынан фоторесімлеріні пайлашты. Меджлис рейсі білдіргеніне көре, флешмобта парламент реберлері ве бір фракциядан ғайры бұтын фырқаларынан депутатлары иштирак етті. Евелсі Қырым-татар халқынан темсілжі органы, Қырым-татар жемаат тешкілатлары, диаспоралар, Украина арби хадимлері ве бұтын ләқайт олмағанларыны іштимай ағларда Қырым-татар байрағынен фоторесімлерінен пайлашмаға ве Қырым-татар байрағы күнінен хайырлап видеосыны чекмеге чағырды. Mesela 15 yaşında olған Розалия Бекирова бұны бойлай yaptı. Селям алейкум, урметли ветандашлар. Я, Розалія Бекірова, передаю свої найщиріші привітання з Днем кримсько-татарського прапору. Я з Києва, але народилася в Криму і маю надію повернутися на батьківщину. Мілі байрақ күню, хайрла олсун. Байрағым. Үмітімді мен сана бағладым. İftixarım benim bayrağım. Көтерін достлар o elpiresin, onun ile bağlı hayatı. Tamgalı bayrak, muhadez bayrak, avilansın daim vatanda. Başımız uzre saf kökümüzde, yol göstersin o halkımızga. Қырым-татар байрағы күні әр ел июннан 26-сында қайдетілі. 1991 сенесі шу күні Қырымда екінші құрылтай топлашывы өзешіні башлатқан еді. О вақыттан башлап алтын тамғалы мавы байрақ миллетінің темсілі олды. 2014 сенесінден башлап бұл байрақ Украин ве Қырым-татар халқларының бірлігі ве рус ишгаліне қаршы күрешінің темсаліде олды. У російських окупантів злість і страх викликає гасло, яке безпосередньо пов'язано з Днем кримсько-татарського прапору. Це два прапори «Єдина країна». Це гасло з'явилося перші дні безпосереднє вторгнення російських військ у 2014 році на територію України до Кримського півострову. І буквально на другий день, здається, вже 27 лютого, вже коли вони захопили будівлю Ради міністрів і Верховної Ради Криму, у нас вже телевізійний канал АТР, він дійсно був тоді таким каналом, який користувався увагою всіх людей в Криму. Він вийшов цим логотипом і він тримався до останнього дня. Два прапори «Єдина країна».